Чого? Так, нахуй ти тут сиди, Кося, йди в пизду. А можна заблокувати цю? А я можу блокувати людей чи ні? Ні, це ні. А тут заблокируй нахуй, мене там в пизду послали, алло. Так, а ти чо, тільки нахуй ходиш чи що? То, що куди я хожу, тільки знаєш ти і все. Я? Не ти. Та як я об'ясню, хто не ти, хто тут? Я теж не знаю, куди ти, Костя, ходиш, поэтому не прописуй мене, блядь. Напиши, заблокируй цю, блядь, Ангеліну 207. Чи 2007. Бо я люблю Юльку свою, як я можу заблокувати, коли вона мене любить? А те, що вона мене в пизду послала, блядь, то нормально, да? То вже твої проблеми, розбирайся з нею сам. А, от так ми починаємо. Добре. А не с Юлей общаюсь? Нет, я с Юлей... Нет, это не Юля, мы не с Юлей общаемся, это Альбина сидит в эфире. Ангелина, 207 и 9, больше. А ты нравится, как на тебе говорят Чича? Почему нет? Ну, это типа, то есть не какая-то просто погремуха, типа нормально так и типа, подходит, да? Правильно? Нет, это Чича. Погремуха, блядь, погремушка детская. Так. Да. Я гриба буду сирого їсти, ні похуй, я долбоєб. Давай будемо з тобою дружити, Чича. Костіка, ти нічим не болієш? Болію, та що не знаю, я ти казав, в мене стає ДЦП. Или сифіліс? Ні, це ти вже не перегибай палку. Гепатит? Скажи, пиздец. Спасибо, что ты про меня такие хорошие думки. А что она пьет, а мы не пьем? Пит, вил, снит, шо там? Шо там у тебя, Кость? А ну покажи, блядь, свою карту. Сейчас покажу. Let's go. Это как бы Юля сказала, я бы уже показал. Покажи. Не можно тебе показывать. Не можно. Так жаль. Я верный. Я вообще-то верный. Один раз на все життя. Шо? Це не смішно даже. Я хотів щось поспити. Я дуже хотів піти на Максима насваритися сначала. Костя, я тоже верна, поэтому это не подкатуй до мене. Моя верность мені самій. Я верна сама собі. Альбинке передай привет. Її банзур зовут, блядь. Да, будем спорити. Чуєш? А ви знаєте, в чому прикол, короче? Максим на вже 20 минут наєбає, що він по телефону говорить, а це він просто спить і телефон біля вуха положив, щоб я не приходив до нього. 20 минут вже. Видно? Оце він так сидить вже 20 минут. А я думаю, що він по телефону говорить. Ось, Лер, що ти? Ти виключила його? Як твої діла взагалі? Ти п'єш? Юлія, звісно. Я вже, блядь, це... Я не в хуй. Що ти вибираєш? А чому ні? Сейчас, секунду. Ти що, з шампанського перейшла на вино? Да. А ігристе вже теж вино. Смотри, я зараз слушаю пісню, яку я зараз тебе включу. Тут вона повністю не вийшла, але вийшли тільки уривки. І там, типа, вони, вот, блядь, прокручували, слушай. Такое. Нет, назад. Назад, давай. О, пошел. Ангелина, спасибо. А сцена існуває дрім, перед тобою без маски, я вийду, що в дрім, перед тобою та твоя день золота, твоя ответственность, там у них глазами говорим, и спробовать обычного бутала на лица, я превышаю твоего миленького отца, и словно за мной не бахтает месяца, и бою обожает, как ты меня погружает, а счастлив, когда ты тоже, ведь это чувство, да, тоже. Вас на
Мені нравиться пісня, класно. А включи пісню, Лера, а включи, пожалуйста, пісню «Освободи мене». То про мене пісня. То мій крик душі, короче. Тут есть «Освободи мне Путин», блядь. Не. Кто поет? Джангро или как? Джангро? Нет. Нет. Короче, пиши G-A не находишь вот. Джангро? Да. О. Послушай, послушай, послушай ее. Что она выключила? Ёб твою мать! Давай еще какую-то. А ты не дослушала ей. Опять? Ну, ей надо дослушать, чтобы ты поняла суть. Я говорю тобі, в мене є подарок для тебе, а ти говориш, нахуя він мені? І ти, я тобі там показую якийсь подарок, а ти така, о, о. Давай. В мене є подарок для тебе. Нахуя він мені? О! О, о, бачиш, м'янчик? Да. Сейчас дослушаем цю, потом я тебе скажу еще одну. У меня много песен. Вскрывающе боль под железной маской. А мне лишь хотелось найти приют для усталой души. Юля. Я
7 годин ставила на пестю. Сейчас еще за вином схожу. Пока.